Ми представляємо неурядову організацію «Земля – наш дім» і підтримуємо тих 11 громадян Росії, проти яких уряд Сполучених Штатів запровадив санкції. Тому зараз ми вимагаємо від американського посольства запровадити санкції і проти нас, 11 громадян Грузії. Це ганьба – піднімати прапори окупантів у столиці Грузії. Наша мета – показати всім, що Грузія ніколи не змириться з російською окупацією. От наше головне послання до вільного і демократичного світу.